Відкриттям картини військового художника Олександра Журавльова розпочалося урочисте відзначення 12-ї річниці 26-ї артилерійської бригади. Бердичів на сторожі миру – таку назву дав своєму дітищу, над яким працював два тижні автор. Я связистом служу, в связі. Минулого року ви були? Так, зиму, туго зиму був, два рази був, дві ротації, там, в 14-му году і 15-му. Вражаючи великі розміри картини, тому працювати доводилось безпосередньо у будинку офіцерів. І хоч у автора чимало робіт, що стали окрасою військового музею, спорткомплексу, одоробку безліч макетів військової техніки, він є автором мальованих пейзажів на стінах Бахмутської школи. А на тему війни – це тільки друга картина, каже художник. Думаю, що ви передали атмосферу ту, яка творилася в 14-му году там, в Донецьку. Слава Україні! 12 років тому розпочалась нова історія частини, і дружня родина Бердичівської артилерійської бригади стала розростатися. Сьогодні веде за собою колектив мужня і мудра людина, досвідчений керівник, полковник Андрій Маліновський. Сьогодні нас вже дуже багато. Ми – сила, ми – міць, ми – сім'я. На жаль, доля непередбачена. В історії нашої частини примусово вилася ще одна історія наголошеної війни, історія АТО. У березні 2014 року ми вперше війшли на бойові позиції, стали на захист України і народу її прав. Вилася кров, ламалося життя, розбивалися мрії, війна лишила по собі чорний слід. Ми втратили своїх побратимів, а їх сім'ї втратили годувальників, батьків, чоловіків, братів і синів. Історію бойового шляху аж до сьогодення показали у документальному фільмі. Бердичівська артбригада із перших днів війни на Донбасі. Та спочатку був Чернігів, Гончарівськ, Херсонська область, вже згодом Амвросіївка, Дебальцево. Доводилось часто змінювати позиції. Навчання, навчання у бою, щоденна бойова підготовка – перші втрати. Світлу пам'ять полеглих за батьківщину героїв присутні вшанували хвилиною мовчання і покладанням квітів до пам'ятника загиблим у зоні АТО. Сьогодні військові ставлять перед собою головне завдання, наголошує командир бригади, завершити розпочате, відвоювати своє і забезпечити нащадкам мирне майбутнє. Я з гордістю вітаю усіх вас із тим, що вже 12 років поспіль ми разом виконуємо поставлене перед нами завдання. Що не здаємося, що не втрачаємо оптимізму і самообладання. Що боремося і готові боротися надалі. Бажаю вам міцного здоров'я, сил, натхнення служити на благо батьківщини і в ім'я захисту народу. Благополуччя та життєвої радості вашим цілям. 5 липня 2004 року було віддано перший наказ командира 26-ї бригади, підписаний полковником Євгенієм Мельником. Він був присутнім на урочистостях і привітав військовослужбовців та керівництво бригади. Тільки від всіх знайомих, командирів, начальників, тільки чую слова вдячності колективу 26-ї бердичівської артилерійської бригади. Тому що так тримати, прийміть щирі мої вітання від мене особисто, від командувача військами, більше оперативного командування. Подякував за нелегкий військовий труд і висловив побажання працювати у мирні часи, не втрачати віри й оптимізму. Від імені усієї громади – міський голова Василь Мазур. Я від щирого серця, від всіх бердичівлян хочу низько вклонитися вам, дорогі, за ваш подвиг і за подвиг ваших рідних і близьких. І всі підтвердили, і міністр оборони, і події на фронті підтвердили, що Бердичів сказав своє вагоме слово. Ви вписали гарну історію, в історію нашої держави, в історію Збройних сил України, в історію Бердичева. Честь вам і хвала! Слава 26-й артилерійській бригаді! Слава вам, дорогі воїни! Слава Україні! Серед військових у залі чимало жінок. Усі вони, особливо там, на війні, каже командир, нагадують кожному маму, сестричку, донечку. Улюбленицею усіх військових є й пресофіцер Катерина Пухальська. Їй з-поміж численних грамот і подяк міський голова Василь Мазур вручив фотоапарат, аби фіксувала тільки усміхнені обличчя.
Привітав із ним частини присутніх і голова Бердичівської райдержадміністрації Едуард Томашевський. Ви ті, хто щодня ризикуєте. Ви ті, хто сьогодні в найтяжчий для України період першим встали на захист нашої держави. Прийміть сердечну шану і повагу за ваш чесно виконаний військовий обов'язок. Нелегкими бойовими стежками разом із побратимами 26-ї бригади проходив свій шлях Павло Гайдаманчук. Я надзвичайно гордий, що я особисто причетний до Бердичівської артилерійської бригади і є її складовою на певному етапі був. І хочу сказати, що я ніколи не підведу. Вся спілка учасників бойових дій приєднується до привітань. Наскільки міцно і надійно закладались основи артилерійської бригади при її формуванні, пам'ятає начальник будинку офіцерів Олег Целінський. Безкінечні строєві огляди, безкінечні якісь питання, безкінечні перестановки людей. Дуже багато було стрільби управління вогнем. Дуже багато уваги приділялось тоді будівництву малого артилерійського полігону. І тоді закладалися ці основи майбутньої 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. На урочистостях з нагоди дня народження частини відзначили усіх, хто допомагає війську вижити у складні часи. Зачитали вітальні листівки від вищого командування, командирів бригад, батальйонів та підрозділів та оголосили святковий наказ, згідно якого нагородили офіцерів, прапорщиків, солдат і сержантів грамотами, подяками, нагрудними знаками. Багатьом присвоєно чергові військові звання. Такі само подяки, грамоти і нагороди отримали військові, котрі нині стоять на варті миру у зоні АТО. Святковим концертом завершилось відзначення Дня частини. Артилеристи запевнили, робитимуть усе можливе, аби на українській землі запанував мир. А якщо війною, тоді не чувайте, нас ніщо не зупинить, слава Україні.